5 років поспіль. 5 років поспіль. Я мав себе за вицвілу кімнату. Я мав тебе у вицвілій кімнаті. І мало-мало спав. Нервозна пошта містила біль. Містила біло-чорне, не звикайте, зводилась. І мало-мало їла, не знаючи, що відповісти їм, хто верся нам. І серце гостра чобіть. Негамірка, сусідня, наливайка, мала спирт розведений, тим менше, чим дорожче платили ті, змальовані старо, що врочили, закінчите в глевасі, стромили під ребро столовий спис, солоний спрут, тепер, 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 тебе, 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 в пітьмяну глибінь, назавжди, назавжди, і бути злим, нормально, і нормально бути грубим, мов пензель, 5 недовгих по тобі. 5 потобіч у зашклених світлинах, нормально бути злим, нормально злим, я мало-мало є, і люблю, напевно, не більше.